17 автомобілів зіткнулися у центрі Києва. ДТП сталося неподалік Бесарабського ринку на бульварі Лесі Українки. Автокран, який спускався цією дорогою, протаранив дві автівки, а вже вони почали врізатися в інші машини за ланцюговою реакцією. В поліції повідомили, унаслідок аварії одна людина травмована, жертв немає. Попередня причина ДТП – відмова гальм у вантажівки. Цю версію та інші перевіряють правоохоронці.